Вітаю, друзі! За мною ви бачите Лохвицьку Благовіщенську церкву. Як відомо, в інтернеті написано, що в статуті цієї церкви вказано, що вона, окрім всього іншого, керується статутом Російської Православної Церкви. Зараз зайдемо, спробуємо поцікавитися, чи моляться в цій церкві за здоров'я захисників України. Свічку за здоров'я захисників України, куди їх ставить? Друзі, от дізналися, що так можна поставити свічку за здоров'я захисників України. Однак, на мій погляд, ставити в церкві, яка керується російськими канонами, ворожій церкві для України, ставити свічку, це все одно, що подавати патрони тим людям, які будуть вбивати наших захисників, захисників України. Давайте спробуємо в іншій церкві. Завітали до церкви, яка називається Православна Церква України. В статуті цієї церкви чітко вказано, що вона належить Україні і керується законами виключно України. Тому спробуємо ще й тут запитати, чи можна тут поставити свічку за здоров'я захисників України. А чи можу я поставити свічку за здоров'я захисників України? Обов'язково. Можна? І будуть тоді написати такого там імена. Імена воїнів. Ні, я за всіх захисників України, якщо можна. А скільки це коштує? Ну, ні, давайте я не хочу безкоштовно. Давайте я от такий. Можна вам от такий здати? Дивіться, тут у нас. А, нема два. Та нехай, а я при гривні вам. Ні, нехай здачі, нехай. А де поставити? За здоров'я, там візі. От тільки отут. А ото візі. А як її ставити треба? Ну так, запалити і там лізти свічку. Дякую. Похвалою за тебе, Господи.
Друзі, як то кажуть, Бог один, однак тільки вам вирішувати, де, в якій церкві молитися цьому Богу, чи в тій церкві, яка належить Україні і підтримує українських воїнів, чи в тій церкві, яка належить і керується канонами Російської православної церкви, ворожої Україні православної церкви. І пам'ятайте, що попереду ще дуже багато цікавого. Раджу вам, підпишіться на наш канал, поставте вподобаєчку, натисніть дзвоник. І пам'ятайте, що Баба Яга проти разом з вами. Баба Яга проти Російської церкви в Україні. А разом буде цікавого, тому... Михайло Григорович прийде, мої вітання. Трошки далі, да? І пам'ятайте, да... Запутався вже повністю з текстом. Це видали, та видали. І це тільки початок. Я забув, що розказувати. І пам'ятайте, що Баба Яга проти разом з вами. Баба Яга проти Російської церкви.